тричі у Тернополі 73 рази викликали швидку допомогу, за добу 176 разів. Надзвичайних випадків у місті не траплялося, каже старший лікар швидкої допомоги Олена Ляськовець. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 17 осіб. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталися 454 рази. Люди в основному скаржились на тиск, температуру і біль у серці. У Тернополі в Палаці кіно імені Івана Франка відбулася репрезентація короткометражного документального фільму режисера, волонтера Української греко-католицької церкви Василя Возняка «Небо над головами». Василь Возняк разом з головним героєм стрічки бере участь в турі містами Західної України. Ми зараз в Тернопільському кінопалаці імені Івана Франка. Тут розпочинається репрезентація документального фільму Василя Возняка «Небо над головами». І починається на ці хвилини кліпом пісні, одноіменної пісні «Небо над головами» Івана Суська. Цю документальну стрічку знімали протягом 2 років. Початковий хронометраж – годину 20, режисер зменшив до 18 хвилин. Глядач, розповідає Василь Возняк, протягом такого часу не втомлюється і зосереджується на основному. Серед глядачів у їхньому турі є і підлітки, і діти. Діти задавали питання, бо були просто у нас деякі покази, де просто був мовчок, ніхто не задавав запитання, всі боялися. А там діти маленькі виходили, в них губи, руки трясуться, вони задають питання. І тут такі глибокі питання задавали. І я думаю, що є сенс показувати в школах. Ну, наприклад, ми показували також в Кенівському СІЗО для підлітків цей фільм. Можливо, ми ще поїдемо по підліткових колоніях. «Небо над головами» – історія шляху до свободи реальної молодої людини. Хлопця Богдана з Прилуцької виховної колонії. І мені треба було героя знайти. І я попросив, і мені запропонували 3 людей. Оскільки це закритий заклад, я не можу ходити вибирати будь-кого, кого я хочу. Мені дали 3 людей, і я, відповідно, коли налаштовував свою техніку, я пробував, хто може стати головним героєм, хто більш комунікабельним. І Богдан виявився напрочуд комунікабельним. І я тепер розумію, що це був здобуток, і це був мій бонус, тому що справді мені пощастило, він досить харизматична людина. І зараз на показах також з ним дуже цікаво їхати. Разом з режисером про фільм і про себе розказує його головний персонаж Богдан. Щоразу на репрезентації фільму у новому місці, каже хлопець, він промотує свою життєву стрічку того періоду. Якщо перший раз дивився, перші 2-3 рази дивився і плакав. Ну і Даша плакала, тому що їй це все близьке. І батьки плакали. Тобто перші 3 рази було важко. А потім більш-менш звикаєш і, в принципі, щось нове для себе знаходиш, тому що перебираєш кожне слово. Репрезентацію фільму у турі містами Західної України Василь Возняк своєю творчою командою почали у Львові, далі Дрогобич, Івано-Франківськ, зараз Тернопіль і завершать у Києві. А з нового року планують відвідати Східну Україну. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Йдемо далі. Завтра, 22 вересня, у Центрі науки Тернополя відбудуться аматорські змагання з швидкісного складання кубика Рубика «Спідкубінг». Змагання розпочнуться об 11 годині та включатимуть 2 категорії, повідомив організатор змагань Дмитро Дем'яненко. А 23 вересня у Бучачі відбудуться перші наукові пікніки, повідомила керівник Центру науки Тернополя Христина Білінська. Усі охочі о 13 годині зможуть перевірити теорію на практиці, побачити саморобних роботів, спробувати себе у дослідах з хімії та фізики. Також закріпити свої знання з природничих наук перед контрольними та ЗНО. На цьому я прощаюся з вами. Уже з новинами чекатиму о 8 годині.